Унікальну синагогу у формі книги висотою 11 метрів відкрили сьогодні на території меморіального центру Голокосту «Бабин Яр» у Києві. Її автор – знаменитий архітектор зі Швейцарії Мануель Герц. За задумом, це не просто красива будівля з рухомою конструкцією, а насамперед місце для роздумів і молитви за вбитими. Символічну синагогу «Місце для роздумів» спорудили на території меморіального центру «Бабин Яр», безпосередньо на схилі, який був місцем масового вбивства євреїв. Її відкриття чекали 13 років та приурочили до Дня пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. До цього дня композитор Олексій Ратинський навіть написав музичний твір, яким і відкрили захід. Синагогу спроєктував швейцарський архітектор Мануель Герц. Це 11-метрова дерев'яна споруда у формі книжки, що відкривається та закривається за допомогою спеціальних механізмів. Оздоблена візерунками і текстами молитов, які повторюють традиційний розпис старовинних синагог у Західній Україні, знищених під час Другої світової війни і Голокосту. На відкриття Мануель прийшов із маленьким сином. Я взяв участь у цьому проєкті лише через 2 тижні після того, як народився мій син. Я дивився в його очі і розумів, що така меморіальна синагога має бути не тільки місцем, де вшановують пам'ять тут загиблих, але й святкує нове життя. Українська держава є щирою, справжньою спільною домівкою для всіх національностей, для всіх релігій і традицій, серед яких юдаїзм посідає почесне місце. Свідки жахливих подій ліквідації гетто кажуть, що день відкриття меморіальної синагоги для них історичний. Колишній в'язень Шаргородського гетто на території окупованої фашистами Вінницької області Борис Забарко був рятований завдяки українській сім'ї. В дуже багатьох українських сім'ях прятались єврейські сім'ї. Нас спрятала сім'я Самбурських. Килина Самбурська, це бабушка, Пилип Самбурський, дедушка, і Анна Самбурська, Петр Самбурський, їх діти. І от ці, благодаря цьому, ми вижили. Синагога – місце для роздумів відсьогодні відкрита для відвідувачів за умови дотримання карантинних норм. Лариса Золотарюк, Олексій Шматов. Новини. Телеканал «Інтер».